Ми от хочемо зробити цей район і перейти на Берегову, де дуже жахливі двори, на вулицю Українську і на Довгу 26, в тому числі ці будинки робити. Тому ну, даруйте, ну, цього року не хотілося щось почати, трошки зробити, ну і кинути, тому що працівників не вистачає, тому ми сконцентрувалися на вулиці Карпатській, тобто на цих адресах, щоб зробити. Але я цю адресу пам'ятаю, контролюю, наступного року ми обов'язково зробимо Довгу 26, кажу, Українська 6-8, а також Берегова 25, які дуже потребують сьогодні ремонту.